Дітей в передноворічний канікулярний період художниця радить залучити до створення авторських ялинкових прикрас. Для цього потрібні готові пінопластові кульки, канцелярський ніж, шматки атласу чи оксамиту, клей, блискучі стрічки, різнокольорові шнурки. Робимо такий надрізик. Не глибокий, але досить такий хороший, щоб можна було туди помістити частинку тканини. Далі слід зробити перпендикулярний надріз, із тканини вирізати 4 шматки, кожна рівно четверта частина кульки, закріпити тканину шпильками зверху і знизу. Райочок тканинки засовую ось цю штучку. А потім цей шовчик ми заклеїмо ось такими стрічечками. Все, і воно вже буде триматися. Щоб іграшку можна було вішати, з шнурівки зробити петлю, намастити клеєм та просунути в дірку на кульці. Це буде із душою, і це буде унікально, і це буде дуже гарно. 2020-й, розповідає дизайнерка, її колеги радять зустрічати в блискучому білому або сірому за кольором року платинового щура. У колекції Світлани Мельничук також є блискуча блуза з натурального шовку. Та, каже дизайнерка, не всі люблять блиск. Класика – це не золото, це не блиск, це не шик, а це більш такі спокійні кольори, які можуть бути вдалим підібрані на будь-який день. Тобто не тільки для свята, але для свята вони пасують чому? Тому що є якраз таки ізюмінка в тому, що є щось оригінальне. Людям, які не полюбляють блиск, Світлана пропонує звернутися до класики, яка теж може бути різною, як от її авторська колекція одягу «Зародження планет». Із нею дизайнерка днями захистила магістерський ступінь. На сукні спідниці художниця перенесла свою картину в 3D-площині. Це була картина, яка методом сублімації перенеслася на тканинку. Тканинки різні, може бути ось такий літній шифончик, може бути ось такий атлас. До авторського одягу художниця створила й колекцію прикрас. Кольори, каже дизайнерка, природні. Саме більша гармонія – це в нас в світі і в природі, в космосі. Там взагалі все гармонійно, все по законах. І це дуже цікаво і це вивчати, це спостерігати і потім відтворювати в своїх речах. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.